Радіо UA Чикаго. Ми повернулися на хвилі 12.40 АМ. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується 688-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбуло 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетні та 43 авіаційних ударів, здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби росіяни вдарили ракетою по Дніпровському району. Крім того, сьогодні під ударом опинилися сильна Київщина та Нікополь. Пошкодження сільськогосподарське та комунальне підприємство, на щастя, минулося без жертв. Коли це все закінчиться і скільки ще може протриматися Російська Федерація? Так, очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю «Ле Монде» наголошує, що економіка агресорки Росії може бути слабкою, але наразі країна аж ніяк не голодує. За його словами, з такими темпами Російська Федерація може протриматися доволі довго. Нинішніх західних санкцій недостатньо. Вони повинні були б зачепити основні сектори економіки Російської Федерації – енергетику, металургію і фінансову систему загалом. Він також зробив акцент на тому, що в Російській Федерації економіка виявилася сильною, а армія слабкою. Втім, раніше всі вважали навпаки. І от, власне, про саму економіку. За дослідженням Київського інституту економіки та міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола, західні санкції знизили імпорт Російської Федерації товарів військового призначення за перші 10 місяців 2023 року всього на 10%. Загальна ж сума цих закупівель сягнула 9 мільярдів доларів. За вказаний період близько 44% імпортованих Росією електронних компонентів склали розробки західних фірм. А це йдеться передусім про мікрочипи, датчики та інше. Серед постачальників – американський Intel, MAD, Texas Instruments, німецький Siemens, чия продукція виробляється і в третіх країнах, зокрема в Китаї. А посередниками виступають також Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати. МВС Росії оголосило в розшук колишнього віце-президента Газпромбанку Ігоря Волобуєва, який воює за Україну. Сам Волобуєв відреагував на це з іронією, особливо відзначив те, що його називали «руським», хоча його батьки – українці. За якою саме статтею розшукують Волобуєва, наразі невідомо, але ще у жовтні 2023 року російський Мін'юст оголосив його іноземним агентом. Зауважимо, Волобуєв майже рік служить у Міжнародному легіоні України, а навесні 2022 року після від'їзду до Києва розповідав про безслідне зникнення усіх грошей зі своїх рахунків у Газпромбанку. Він назвав це розплатою за дезертирство і сказав, що краще спатиме на вулиці, ніж залишить Україну. Довічне ув'язнення отримав російський військовий, який розстріляв двох мирних мешканців Київщини. Вбиті – власник та охоронець автосалону. Чоловіки не мали зброї та не брали участі у бойових діях. За даними правоохоронців, росіянин декілька хвилин розмовляв з чоловіками, після чого розстріляв їх у спину. Після цього окупант разом з іншими загарбниками розграбував автосалон. Вбивцею виявився 28-річний уродженець міста Омськ, який проходив службу у 212-му окружному навчальному центрі. А тим часом в Курській області Російської Федерації згоріла польова лазня окупантів. Двоє мобілізованих загинули, двоє строковиків постраждали, про це повідомляють РОЗМІ. І також у Москві, в економічному університеті імені Пліханова, фекалії лються просто зі стелі. За словами студентів, каналізацію затопили конференц-зал. Отож, де народилися, тим і поливають. Це були усі актуальні новини з фронту та Рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи. Радіо UA Чикаго.